Привіт, друзі! Ми з вами вже розглянули, що таке квадратний корінь. Тепер прийшла черга розглянути, що таке корінь n-го степеня. Ви ж розумієте, що не тільки до квадрату ми можемо підносити числа, а потім брати корінь квадратний як обернену дію, а ми можемо підносити числа і вирази до степені 2, 3, 5, 7, 16 і так далі. І тоді корінь можна взяти з будь-якої степені. Давайте розбиратися. І так, вперед! Спочатку розглянемо, що таке корінь n-го степеня. І так, корінь n-го степеня, де n належить натуральним числам, і причому n більше одинички з числа a, називають таке число, n-й степінь якого дорівнює a. Корінь другого степеня прийнято називати квадратним коренем. І ми з вами поки до цього вирішували задачки, то ми писали корінь, і ми розуміли, що це корінь квадратний. А от корінь третього степеня прийнято називати кубічним коренем. Наприклад, дивіться, для числа 625 коренями четвертого степеня є числа 5 і мінус 5. Чому два числа? Тому що 5 в четвертій степені дає 625, і мінус 5 в четвертій степені дає також 625. Тому що парна степінь погашає мінус, як ви пам'ятаєте, тобто мінус на мінус буде плюс, і в результаті всі і від'ємні, і додатні числа під парними степенями дають нам додатні числа. І також, дивіться, наприклад, візьмемо для числа мінус 27 корінь кубічний, тоді коренем кубічним є число мінус 3. Чому? Бо можна записати, що мінус 3 в третій степені дає нам мінус 27. Тут уже уважно, додатнє число 3, наприклад, третій, 3 на 3 на 3 дасть 27, а мінус 3 в третій, це ми множимо мінус 3 на мінус 3 на мінус 3, мінус на мінус плюс, і знову мінус, тому з'являється мінус. Отут уже під такими коренями, саме непарними, можуть з'являтися уже від'ємні числа. Давайте ще розглянемо. Дивіться, якщо степінь n непарне натуральне число, тобто 3, 5, 7, то існує єдиний корінь n-го степеня з довільного числа a. Наприклад, дивіться, для числа мінус 8 коренем кубічним буде число мінус 2. Чому? Тому що мінус 2 в третій дає мінус 8. Тобто мінус, якщо в третій степені, то число буде від'ємне. І так в будь-якій непарній степені 5, 7, 8, від'ємне число дає від'ємний результат. А от дивіться, якщо ми беремо вже для числа 125 корінь третього степеня, то це буде число 5. Тобто 5 в кубі дає 125, і будь-яке додатнє в будь-якій непарній степені дає додатнє. Тому дивіться, з від'ємного беремо корінь, будемо мати від'ємний результат, з додатнього беремо корінь, будемо мати додатній результат. Це важливо. А тепер подивимось, які ж вводять позначення. Дивіться, взагалі коренем числа a n-го степеня вводять таке позначення. Ми раніше з вами квадратик тут не ставили, але по замовчуванню, тобто ми розуміємо, що якщо просто значок кореня, то це корінь квадратний, то це друга тут степінь. Коли ж уже у вас з'явиться третя, четверта, п'ята, восьма і так далі, то от значок степеня ви пишете саме тут. n називають показник степеня, тобто з якого якби степеня ви берете корінь. І a – це підкореневий вираз, той, з якого ви берете корінь. Ну, а взагалі знак ось цей називають радикалом. Наприклад, дивіться, корінь п'ятої степені з числа 32. Щоб знайти такий корінь, треба уявити, яке число в п'ятій степені дає нам 32. Це буде 2, тому що саме 2 в п'ятій степені дає нам 32. Або дивіться, корінь четвертої степені з 81 це плюс-мінус 3. Чому? Тому що, якщо пам'ятаєте ви, що це парна степінь, то тут може бути два числа, і плюс, і мінус. Дивіться, 3 в четвертій дає 81, і мінус 3 в четвертій дає також 81. Тепер ознайомимося, що таке арифметичний корінь n-го степеня. Арифметичним коренем n-го степеня з невід'ємного числа a називають невід'ємне число, n-й степінь якого дорівнює a. Увага! Вираз корінь n-ної степені з a має зміст, якщо ось тут під коренем стоїть більше або рівне нулю значення виразу чи числа. Якщо степінь n непарне натуральне число,
3, 5, 7, то запис корінь n степені з а використовують як для від'ємних значень, так і для додатніх. Но тоді, якщо використовують тут від'ємне, пам'ятаєте, ми говорили, тут може бути мінус 81 в кубічній, якщо беремо корінь кубічний, то якщо ми тут бачимо, що стоїть мінус, тоді це не арифметичний корінь, тому що арифметичний корінь – це саме коли під коренем стоїть число більше або рівне нуля, невід'ємне число. Наприклад, арифметичним коренем є, дивіться, корінь шостої степені із 729, це буде 3, тому що 3 в шостій десь ось це саме оце число. А неарифметичним коренем є, наприклад, корінь п'ятої із мінус 243. Це буде мінус 3. Це не арифметичний корінь, це просто корінь n-степені. Якби тут було корінь п'ятої із просто 243, і це дорівнювало б 3, тоді це був би арифметичний корінь. Що таке парні і непарні показники коренів? Дивіться. Є у нас так звані непарні показники коренів n-степені. Їх позначають n дорівнює 2k плюс 1, де n в даному випадку непарне натуральне число. 3, 5, 7, 13 і так далі. Дивіться, ось взагалі-то позначення 2k плюс 1, якщо є 2k, це якби парні завжди числа, тому що помножене на 2, це завжди парні. А плюс 1 дає нам знак того, що це непарне число. Отак позначають просто непарні показники, щоб ви розуміли. Причому, дивіться, вираз корінь третього степеня, корінь сьомого степеня з а, або ось тут, якщо ми поставимо ось цей непарний показник 2k плюс 1, корінь степеня 2k плюс 1 має зміст для будь-яких значень а. А належить раціональним числам. Тобто, ми казали, тут може бути і додатні, і від'ємне для непарних значень. Відповідно, якщо ви берете з від'ємного корінь непарної степені, то результат буде від'ємний. Нагадаю, мінус 3, наприклад, кубі. Це мінус 3 на мінус 3 – це 9, і на 3 – мінус 27. І тоді ви берете корінь із мінус 27, можете взяти. І причому непарні показники коренів використовуються для позначення будь-яких коренів. І арифметичних і неарифметичних. Якщо тут стоїть у нас додатнє число, це арифметичне, якщо від'ємне, то неарифметичне. А от парні показники коренів n-степеня позначають ось так, дивіться, n дорівнює 2k, де n уже парне натуральне число, 2, 4, 6, 10, 12 і так далі. Значить, дивіться, 2k, отак позначаються парні показники. От плюс одиничка це дало вже не парні, а якщо ви множите 2 на 1, 2 на 2, 2 на 3 і так далі, ви завжди будете отримувати парне число. Причому, дивіться, вираз корінь квадратний із а, корінь шостої степені або будь-який корінь саме з парним показником 2k має зміст, якщо а більше або рівне нуля. Чому? Тому що якщо ви підносите до квадрата будь-яке число, до шостої степені, там, до 10-ї, до 12-ї, то у вас завжди буде додатнє число. Запам'ятайте, там, наприклад, 2 в другій 4, 2 в четвертій 16, мінус 2 в другій 4, мінус 2 в четвертій 16. Тобто мінус погашається завдяки парній степені, і тому під коренем ось тут у парної степені, у парного показника завжди а більше або рівне нуля. Завжди. Парні показники коренів використовують для позначення тільки арифметичних коренів. Чому? Тому що ми казали, що у арифметичних коренів отут завжди значення більше або рівне нуля, а саме для парних степенів ця умова виконується. Значить, вони позначають саме арифметичні корені. І так, розглянемо приклади з ЗНО по математиці. Обчислити значення виразу. Подивіться, заданий вираз. 5 помножити на корінь четвертої степені з 81 мінус корінь п'ятої з мінус 32. Що ми записуємо? Переписали умову. Тепер, яке число треба піднести в четверту степінь, щоб у нас було 81? Це троєчка. Тобто, уже корінь четвертої степені з 81 заміняємо на 3. Далі думаємо, яке число в п'ятій степені дає нам мінус 32? Це мінус 2, тому що мінус 2 ми множимо 5 раз саме на себе, і ми отримаємо мінус 32. Тоді тут виходить 15 плюс 2 – 17, тобто відповідь 17. Далі, другий приклад. Звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу.
нагадаю. Ірраціональність – це коли у вас корінь якоїсь степені в знаменнику. Треба домножити в таких задачках із чисельник і знаменник на щось, щоб у нас пропав корінь якоїсь там степені, неважливо, в знаменнику. Він може з'явитись в чисельнику, але в знаменнику ми повинні добитись того, щоб корінь пропав. І так, домножимо чисельник і знаменник на вираз, який допоможе звільнитись від кореня. Дивіться, в першому прикладі, оскільки у нас в знаменнику корінь третьої степені із двох, то скільки ще не вистачає нам степенів, щоб тут було число також під коренем в третій степені, і ми могли тоді його витягнути з-під кореня, ще не вистачає нам двох степенів під коренів. Тому ми домножаємо, дивіться, 8 ми домножаємо на корінь кубічний із 2 в квадраті. І тут у нас було корінь кубічний з двоєчки, ми домножаємо на корінь кубічний із 2 в квадраті. Що це нам дало? Дивіться, дивимось на знаменник. У нас тепер 2 помножити на 2 в квадраті дає 2 в кубі. І все це під коренем кубічним. Тому оцей чисельник ми переписуємо, а в ньому тут у нас з'являється четвірочка, тобто відповідь буде 8 корінь кубічних із 4 поділити на 2. Отут ми вже звільнились від кореня. І можна скоротити 8 на 2, це буде 4 корінь кубічний із 4. І другий приклад, дивіться, 9 ділимо на корінь п'ятої степені із 3. По аналогії з попереднім прикладом, дивіться, у нас тут п'ятірочка, тут перша степінь, не вистачає ще четвірочки, щоб разом було 3 в п'ятій, і щоб ми взяли корінь тоді п'ятої степені із 3 в п'ятій степені. Домножаємо і чисельник, і знаменник на корінь п'ятої степені із 3 в четвертій. Дописали і тут. Тоді дивіться, що відбувається в знаменнику. Ми маємо 3 в першій помножити на 3 в четвертій. Якщо піднести під один корінь п'ятої, то це буде, примножені степені додаються, це буде 3 в п'ятій. І тоді під коренем п'ятої степені 3 в п'ятій, це буде просто 3. Як переписуємо, тут залишається 9 помножити на корінь п'ятої степені із 3 в четвертій. І тут ще можемо скоротити, подивіться, 9 на 3 буде 3, тобто відповідь 3 помножити на корінь п'ятої степені під корнем 3 в четвертій. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами готуватись до ЗНО і ДПА з математики. Я буду рада вашим коментарям, лайкам, зауваженням.